На телеканалі «Миколаїв» денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо. Сьогодні відзначається 203-я річниця з дня народження поета, художника і громадського діяча Тараса Шевченка. Традиційно громадськість збирається біля пам'ятників поету, читає його поезії. Як це відбувалося у нашому місті Миколаєві, дивіться далі. З самого ранку у Миколаєві біля пам'ятника Тарасу Шевченку людно. Вшанувати видатну людину прийшли громадськість, студентство, представники політичних партій, влада. Звучали вірші, вітання зі святом, адже сьогодні на тлі останніх подій слова поета як ніколи є актуальними. Очільник області згадав поезію і мертвим, і живим. Так, коли я провожу наради, я з задоволенням згадую цей вірш. Він багато чого поговорить мені сьогодні. Але я хочу сказати, що сьогодні ми багато робимо, сьогодні ми багато втрачаємо. Хвилиною мовчання вшанували загиблих в АТО. Слова вдячності воїнам, миколаївським волонтерам прозвучали від народного депутата Дмитра Яроша. Квіти, що лягли до підніжжя пам'ятника Тараса Шевченка, це єдине на пам'яті нашим воїнам. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про події на сході країни. В зоні проведення антитерористичної операції російсько-окупаційні війська продовжують обстріли українських позицій. На передовій наші силовики виявили снайперську групу бойовиків. За минулу добу зафіксовано загалом 69 пострілів. Далі пряма мова. На Маріупольському напрямку з мінометів окупанти обстрілювали Мар'їнку, Чермалик та Павлопіль. Використовуючи гранатомети, російсько-окупаційні війська обстрілювали Водяне та Гнутове. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Лебединське, Павлопіль, Новогригорівку, Гнутове та Широкине. По Широкиному, Водяному та Гнутовому воювали БМП противника, по Новотроїцькому – снайпер. На Донецькому напрямку зі 122-мм артилерії загарбники неодноразово обстрілювали Зайцеве. З мінометів різних калібрів – Верхньотурецьке, Майорськ, Новгородське, Авдіївку, Луганське. З гранатометів та великокаліберних кулеметів – Верхньотурецьке, Піски, Невельське, Кам'янку, Новолуганське, Новгородське, Троїцьке. Також Зайцеве. По Зайцевому та Новгородському вогонь вели і снайпери. На Луганському напрямку зі 120-мм мінометів окупанти вели вогонь по Новоолександрівці, Попасній та Троїцькому, а стрілецькою зброєю обстріляли Кримське та Станицю Луганську. Загалом зафіксовано 69 обстрілів, втрат серед наших військових немає. Вчора під час несення служби на передових позиціях наші військовослужбовці виявили ворожу групу снайперів. Одного снайпера знищено. Протягом тижня поліцейські Миколаївщини підвищували свій професійний рівень. Навчально-тренувальні збори організовували фахівці тренінгового центру Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Чого навчалися та, власне, як знають наші кореспонденти? Правоохоронці брали участь у семінарах, на яких відпрацьовували тактику дій в екстремальних ситуаціях, заходи безпеки при поводженні з табельною вогнепальною зброєю, правових підстав застосування вогнепальної зброї, фізичного впливу та спеціальних засобів. Оцінювали знання поліціантів працівники підрозділу професійного навчання управління кадрового забезпечення. Ну, дуже багато. Преподавательський состав дуже хороший. Дуже багато чому навчив, як правильно себе вести з оружием в тому чи іншому. В той или иной ситуации, как правильно задерживать там правонарушителя, как правильно с ними общаться, как правильно проверять автомобили. Під час навчально-тренувальних зборів особливу увагу приділили роз'ясненню та відпрацюванню алгоритму дій під час захоплення транспортного засобу, якщо він є об'єктом вчинення правопорушення. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом обласна прокуратура подала апеляцію на ухвалу Центрального районного суду щодо затриманого патрульного поліцейського. У лютому правоохоронець похорів на хабарі. Співробітник патрульної поліції міста Миколаєва підозрюється у вимаганні 10 тисяч гривень. Напередодні правоохоронці задокументували факт отримання інспектором частини неправомірної вигоди. Сума склала 5 тисяч гривень. Натомість обіцяв повернути автівку водію, який порушив правила дорожнього руху. Обґрунтовано підозрюється вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 368 частиною 3 КК України, саме в тому, що він, саме будучи службовою особою правоохоронного органу, використав надану йому владу, отримав неправомірну вигоду.
У день отримання хабара правоохоронця затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. 25 лютого повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Проте від посади не відсторонили. На думку апелянта, ухвала слідчого судді є незаконною та необґрунтованою, а висновки суду не відповідають фактичним обставинам справи. Вважають безпідставними посилання слідчого судді на те, що стороною обвинувачення не надано доказів щодо можливості підробки та знищення підозрюваним документів, які мають значення для досудового розслідування, а також що підозрюваний не займає керівної посади. Нині інспектор патрульної поліції вже написав рапорт на звільнення за власним бажанням. Після перебування на лікарняному 17 березня покине лави Національної поліції. Адвокат правоохоронця не підтримує апеляцію прокуратури та надав суду копії документів заяви та виписки з журналу. І тому, в зв'язку з тим, що на 17 березня вже не буде працівником поліції, то вважаю, що нема підстави задовольняти апеляційну скаргу. Дякую. Після обговорення в нарадчій кімнаті судді постановили апеляційну скаргу задовольнити у повному обсязі. До 25 квітня відсторонити інспектора поліції від посади в межах строку досудового розслідування. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Без тепла та світла, а ще зруйновані стіни та підлога, що просіла. Так останні 10 років живе миколаївська пенсіонерка. Вона зверталася по допомогу до міської влади, натомість отримує лише відписки. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Та ужас, що наділи, ужас, я то взагалі не розумію. Бабі Олі 80, і вона бореться за старість в нормальних умовах. Все життя старенька пропрацювала на Чорноморському суднобудівному заводі. У 70-х отримала двокімнатну квартиру на другому поверсі. Будинок розташований на Пушкінській, 32. Пенсіонерка розповідає, проблеми розпочались у 2000 році. Тоді під її оселою викупили приміщення та зробили там магазин. Вони так потихонечко все там робили, убрала всі несучі стіни, а потім убрала сплошні стіни. Тепер вона опять там пристройку зробила і сказала, вам нічого не вдасться, ви нічого нігде не доб'єтеся. Як наслідок, з'явилися тріщини між стелею та стінами, відклеїлись шпалери. Майже в усіх житлових кімнатах просіла підлога на 10 сантиметрів. Ольга Степанівна боїться за власне життя, мовляв, одного разу провалиться донизу. Были они здесь и фотографировали, и все, и им давали слово, что они сделают. Ничего. У департаменті житлово-комунального господарства про проблему пенсіонерки знають. Она не единожды приходила и писала. У нас собрано огромное уже, так скажем, архив ее заявлений и ответов наших. И кроме того, к ней выходила не единожды выходила комиссия и в разных составах с экспертами и просто с обслуживающей организацией из департамента ЖКХ выходила депутатская комиссия не единожды, да, обследовали ее квартиру. Там есть несколько проблем. Комунальники пояснюють, квартира приватизована. Поточний ремонт за законом мають робити власним коштом самі господарі. Щодо тріщин на стінах чиновники апелюють на висновок експерта. У нас є заключення експертів о том, що це не грозит обрушенням. Сказати, наскільки, ну, скажімо, ми віримо експертизам. Єдиний вихід вбачають посадовці подавати до суду на підприємців, які зробили перепланування. Проблему Ольги Степанівни і департамент, і вся міська рада знає вже не один рік. Вона не тільки звертається письмово, вона дуже наполеглива жінка. Сама ж пенсіонерка показує нам кіпу документів. Сподівається, що всі проблеми незабаром вирішаться. У мене завжди платиться за газ, за воду, за світ. Капітально я плачу, капітально плачу. А зараз я нічого не плачу, тому що, я то, що в мене щочок нагорить, плита, я то й плачу. І все, це така моя життя. Наталя Приходько, Олександр Попов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Недобудований стадіон в парку Перемоги мають ввести в експлуатацію до Дня Конституції України. А це вже цього літа, 28 червня. Про це заявив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко під час виїзної наради на об'єкт. Очільник області розповів журналістам, що завдяки перевиконанню бюджету з'явились кошти на добудову стадіону, будівництво якого заморозили 2013 року через відсутність фінансування. З 2013 року по настоящее время
финансирования не было, никто не обращался, никому не интересен был стадион, потому эти работы не выполнялись. Мы его охраняли, охрана наша была в эти все 4 года, это освещение и так далее. Сегодня надо сделать полную ревизию объекта. Підприємство забудовнику і досі не виплатили за виконані раніше роботи 26 мільйонів гривень. На завершення ж будівництва знадобиться ще як мінімум 18. Ми допрацюємо, добудуємо і ставимо перший термін відкриття, який День Конституції. Тому День Конституції ми всіх будемо вас запрошувати. І дуже буде зроблено, і будівля буде зроблена, і буде обладнання зроблено, і все буде побудовано певним чином. Зараз стадіон перебуває на балансі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Але ви ж, за словами губернатора, не готові утримувати такий дороговартісний об'єкт. Тож керівництво навчального закладу погодилось передати його на баланс міста. Місто вже взяло на себе відповідальність за це, тому що у Сухомлинки не буде на це грошей. Вони в бюджеті в 2017 році не передбачені. І на саме утримання стадіону теж у Сухомлинки не передбачені гроші. Тому вони з радістю передадуть, але ми надамо можливість, щоб вони теж користувалися стадіоном. За 3 роки, протягом яких стадіон стояв недобудований, з'явилася іржа металевих конструкцій. Місцями обсипала штукатурка, а подекуди зруйновані сходинки трибун. Тож найближчим часом тут влаштують ревізію, щоб визначитись із подальшим фронтом робіт. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній ноті ми завершимо денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І вечірній випуск новин дивіться вже о 19:00, тоді і побачимось.